Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Гарячі вітання шанувальникам мистецтва слова у домі книги. І знову за посередництвом нашої програми література стукає до ваших сердець, аби наповнити їх духовним віянням, свіжими враженнями та позитивними емоціями. Отож, від нових, оригінальних та захоплюючих книг ви справді отримаєте потужний заряд життєвої енергії, яка необхідна кожній людині. А в нинішній програмі ви дізнаєтеся, у якому віці найкраще вивчаються іноземні мови та які засоби варто використати, аби швидко та результативно опанувати іноземну мову. Зустріч із філологом-фахівцем чекає вас у другій частині програми, адже зараз запрошую вас до традиційного знайомства з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан», які з'явилися з практичних потреб і для естетичного задоволення. Зближається найвеличніше християнське свято – Воскресіння Господнє, тому дітям потрібно добре підготуватися до цього величного дня, і тому малятам допоможе у цьому видання під назвою «Казка про чарівні писанки». Це є розмальовка, у якій вміщений текст цієї цікавої казки. Перед Великоднем люди, звичайно, виготовляють писанки або ж підписують листівки. І тому використати певні видання діти також можуть у цьому процесі підготовки до Великодня. Назви цих видань на Великдень аплікації та Великодні мотиви. Отримати чимало пізнавальної інформації та виготовити відвічні атрибути Великодня допоможуть усім охочим і видання Великодні композиції та декорування писанок, де вміщені художні техніки. Справжньою енциклопедією Великодня можна вважати видання «На Великдень сонце грає», оскільки тут вміщені приклади гаївок, приклади великодньої поезії і оповіді, пов'язані із великодньою тематикою. Виявляється, що писанки можна розсорбувати навіть на папері. Це доводить і видання «Ойкотилась писанка». У скарниці літератури вже існує серія дивоножиці. Це означає, що за допомогою ножиць та паперу можна зробити чимало прекрасного. Тому за посередництвом таких новинок квіти, птахи та сніговичок, діти можуть самостійно виготовити аплікації. А розвивати мову дітей чудово допомагають різноманітні чистомовки. Знайти їхні приклади ми можемо у книжечці «Чистомовки-закарлючки» для онука та онучки. Пізнавальні, оригінальні, морально досконалі і, головне, цікаві віршики ми можемо знайти у новинці, назва якої – «Маленькі вірші для дитячої душі». Відтепер поєднувати математику можна із художньою літературою. Це доводить і видання 1-2-3. Тут запропоновані дитячі віршики на цифри і навіть на додавання, віднімання, множення та ділення. А пізнати відвічні символи українства і переконатись у тому, якою багатою є українська мова, діткам допоможуть видання «Мала й велика Україна» та «Букварикова світлиця». У початковій школі існує багато свят, тому відтепер допомогти діткам та вчителям підготуватися до проведення різних релігійних, національних та шкільних свят допоможе і новинка, і на тім рушничкові, де вміщені приклади сценарії виховних заходів. Ну і тепер про видання, завдання яких допомогти діткам чудово опанувати англійську мову. Серед цих видань існує і новинка, англійська абетка, розмальовка, тому її можна використовувати ще у дошкільному віці. А ось у першому класі діткам буде замало тільки розфарбовувати зображення, тому для них уже запропоновані вправи, які вміщені у виданні «Англійська мова. Прописи». Вивчення англійської мови в початковій школі справді буде процесом цікавим та багатогранним завдяки виданню «Мій перший англійський альбом». Цей альбом можна підписати англійською мовою. І також в цьому виданні вміщений країнознавчий матеріал, нові лексичні одиниці та опорні поняття граматики. У першому класі доречно буде застосовувати і комплект наочності «Англійська мова. Правила читання». Крім того, що ці плакати допоможуть навчити правильно читати, з їхньою допомогою можна ще засвоїти нові лексичні одиниці та навчитися правильно писати нові слова. Крім наочності, під час вивчення англійської варто застосовувати і навчальні ігри, тому така книжка видана і для батьків, і для вчителів, і для дітей. Її назва – «Ігри для початкового навчання англійської мови у школі і вдома».
Ну і вже з'явилися новинки із царини художньої прози. До цих новинок належить і цікавинка тернопільської письменниці Інни Фіалко «Гніздо для зозулі». Тут вміщені оповідання та повісті соціальної тематики. Про пригоди, які справді тамують дихання, і навіть про те, якими різноманітними бувають перипетії людської долі, розповідає і роман Діни Рубіної «Біла голубка Кордови». От уже майже рік українські першокласники вивчають англійську мову як обов'язкову навчальну дисципліну. Отож, про певні труднощі, пов'язані з вивченням англійської мови у початковій школі, а також про те, які методи та видання варто застосовувати під час навчального процесу, ми будемо сьогодні спілкуватися з фахівцем-філологом пані Тетяною Замороз, викладачем англійської мови перших київських курсів іноземних мов у Тернополі. Вітаю вас у домі книги. Доброго дня. Пані Тетяно, я знаю, що у вас є досвід навчати англійської мови дітей п'ятирічного віку. Невже так рано можна знайомити дітей з іноземною мовою і наскільки варто це робити? Звісно, от я хочу зробити наголос на слові «знайомити», тому що завдання вивчення іноземної мови в такому ранньому віці – це є ознайомлення. Ознайомлення дитини з іноземною мовою, з певними лексичними одиницями. Дитина повинна зрозуміти, що сприймати світ можна не лише з позиції власної мови, але і за допомогою іноземної мови. Це, в першу чергу, збільшує світогляд дитини, розвиває її комунікативні здібності, тобто вона розуміє, що можна спілкуватися ще і іншою мовою. Тому так, це, звичайно, необхідно. Як дітки сприймають англійську мову от у цьому п'ятирічному віці? Ну, звичайно, що це мова подається в ігровій формі. Багато залучається римівок, пісень. Діти ще не вміють вчитись. Їх потрібно підготувати до процесу навчання, тому потрібно застосовувати те, що вони вміють. А вони вміють гратися, співати, танцювати, стрибати, малювати, вирізати, ліпити. Тому якраз саме ось ці моменти залучаються при вивченні на такому ранньому етапі. Чим раніше вивчається мова, тим дитина легше сприймає певні навички говоріння. І їй дається це легко, тому що вона не задумується, чому саме так потрібно вимовляти. Чим старший вік, тим більш дитині потрібно пояснювати це. А на ранньому етапі це, звичайно, ігрова форма і легше засвоюється матеріал. Багато педагогів, батьків, мабуть, дітей трішки з острахом сприйняли те, що англійська мова є обов'язковим предметом. Як ви думаєте, чи не створило це стресової ситуації для першокласників? Створило. Тому що дитина з дитячого садочку приходить в школу, де для неї все нове. Вона повинна сидіти за партою, вона повинна слухати вчителя, вона знає, що є час для відпочинку і є час для роботи, і плюс навантаження, що ще й іноземна мова. Звичайно, що психологічно дитині важко. І в цьому полягає завдання вчителя і батьків, тому що лише разом вони зможуть це зробити, щоб дитина змогла легше адаптуватись до цих умов. Тому що головне завдання – це сформувати позитивне ставлення до вивчення іноземної мови. Якщо в дитини з перших років з'явиться острах, нерозуміння чогось, то це накладе свій негативний відбиток і на подальші роки. Ви є авторкою методичного видання «Англійська мова. Конспекти уроки для першого класу», а також робочого зошита з англійської мови. Тому ці видання, очевидно, створені з метою допомогти вчителям та учням працювати у першому класі. Коли ви створювали ці видання, на що ви робили особливі наголоси? В першу чергу ці видання були створені для викладачів з метою полегшення їх роботи, тому що, як ви знаєте, багато часу викладачі витрачають на те, щоб підготуватись до заняття. Заняття триває 35 хвилин, але підготовка значно більше. Тому створений комплект конспектів уроків, який допоможе вчителю якомога коротші сроки підготуватися. Це, як правило, орієнтовано на молодих спеціалістів, які щойно починають свою практику у школі, і також для досвідчених викладачів, які можуть почерпнути нові ідеї для своєї роботи. А для діток створений робочий зошит, який полегшить їй вивчення англійської мови. В першому класі немає домашнього завдання, тобто діти що можуть робити в цьому робочому зошиті? Розфарбовувати, обводити слова, підкреслювати те, що вони вміють робити, те, що вони звикли робити. І основне завдання – підготувати дитину до навчання
і вивчення іноземної мови у другому класі. Як ви ці вправи розробляли? Можливо, якісь такі експерименти в лапках робили на дітях? Ну, в мене вже є, я вважаю, що більш-менш достатній досвід роботи з дітками такого віку. В основному акцент ставився на те, щоб діти розвивали своє творче мислення, креативний підхід і формування ось цих комунікативних навичок, щоб вони зрозуміли, що англійська мова – це мова життя. Ваші ці напрацювання, робочі зошити, конспекти уроків можна використовувати до основного підручника з англійської мови, так? Так, це орієнтовано на основний підручник, тобто відповідає всім вимогам цього підручника. І я вважаю, що основним плюсом цього робочого зошита є відповідність підручника і завдань у робочому зошиті. Тому, як правило, інколи бувають, чуєш скарги, батьків, що підручнику одне, в робочому зовсім інші завдання. Ось тут якраз немає такого, є повна відповідність підручника і робочого зошита. Конспекти уроків, хочу звернути увагу на те, що вони орієнтовані на підручник видання Оксани Карпюк для першого класу 2012 року, але там є дуже багато методичних розробок, які можна вживати як додатково. На що слід хочу звернути увагу? На фонетичні різні зарядки, на історії, які не просто дітей вчать, от давайте ми вимовимо цей звук або той, або інший, а це у формі казки подається. Якщо можна, я можу зачитати коротенький такий. Тобто це вивчення англійської, наче якась гра. Вивчення англійської у формі гри, тому що це тільки так діти можуть сприймати цей матеріал. Наприклад, протягом всього підручника вводиться їм такий герой, як пані Вимова. І коли дітки бачать картину пані Вимова, вони розуміють, що вона зараз з ними буде якусь гру грати, але тренувати їхню вимову. І основний герой, наприклад, язичок, який ми вчитель вводить їх у формі казки, так от. І вчитель робить з ними вправи. Наприклад, уявіть, що у вас на долоні лежить пір'їнка. Вам потрібно сказати звук «п» так, щоб пір'їнка злетіла з долоні. І дітки практикують вимову цього звуку, одночасно граючи і засвоюючи правильну вимову саме цього звука. Або ходімо тепер кидати камінці у річку. Щоразу, коли камінчик падатиме у воду, ви кажіть звук «б». Дітки також граючись тренуються вимовляти ці звуки. Коли вже достатня кількість звуків опрацьована вчителем, тоді можна подати, от, наприклад, таку казочку коротенька. І, як правило, ці фонетичні зарядки займають 1-2 хвилини. Вони не є довгими, що якраз акцентує увагу дітей. Тому що діти у такому віці дуже важко втримати увагу. Кожні 4-5 хвилин потрібно змінювати вид діяльності, щоб дитина концентрувалась на тому, що їй потрібно. Наприклад, язичку затишно живеться у своєму теплому будиночку ротику. Одного разу вночі розгулялась негода, подув сильний вітер, і вчитель каже «у-у-у», і діти повторюють за ним. Зашуміли дерева, англійський звук «ш», діти повторюють. І почався дощ, крапельки дощу застукали по будиночку. Пи-би, також практика цього звуку. От, я всього зачитувати не буду. Наприклад, язичок вийшов гуляти до лісу, і раптом зустрілася йому змійка. Вона була сердита, тому що їй подарували на день народження повітряну кульку, але вона зачепилась за гілку дерева і почала здуватися. С-с-с. І тут кулька раптом гучно тріснули, язичок і його друзі злякано вигнули. Ай-ай-ай. Змійка почала плакати. Ау-ау. Друзі заспокоїли її та подарували яскраву стрічку, яку змійка зав'язала собі на голові. Змійка усміхнулася і сказала «Thank you». І діти повторюють за вчителем. Тобто вони одночасно слухають розповідь, казку і засвоюють вимову цих звуків. Що ви ще рекомендували використовувати під час навчального процесу у школі, навіть поза школою, щоб максимально досягти результату? Ну, зараз ми говоримо про початкову школу. В першу чергу це велике використання наочних матеріалів, тобто ілюстровані матеріали, які також додаються до комплекту при вивченні мови в першому класі. От я можу сказати, наприклад, в ігровій формі вводяться вирази класного вжитку, це сядь, встань, відповідай, намалюй, напиши. От, і в цій ігровій формі викладач може донести до дітей ці вирази, які вони запам'ятовують. Це в першу чергу. Далі. Велике використання римівок, пісень, коли діти на підсвідомому рівні запам'ятовують певні конструкції, фрази, і далі вони їх відтворюють, не задумуючись, чому саме так. Оце якраз і полегшує вивчення мови. І, звичайно, рухливі ігри. Основне завдання на початковому етапі – це навчити дитину вчитись. Це не лише з англійської мови. Якщо дитина може сама вчитись і розуміє, що їй потрібно і як це потрібно зробити, тоді, звичайно, що це труднощів немає. Але якщо на початковому етапі дитина не може покластись на себе, а завжди знає, що хтось її підтримує, це дуже важко. Це вже тоді і в дорослому віці, і в підлітковому віці дуже важко навчити.
Ну що ж, дякуємо за розмову, за те, що завітали у Дім книги. Бажаю вам побільше наступних цікавих та оригінальних навчально-методичних розробок і, звичайно ж, щедрих вам плодів на вашій педагогічній ниві. А всім нашим глядачам, котрі вивчають іноземні мови, бажаю витривалості та якомога глибшого занурення у цікаве іншомовне середовище. Найкращих вам результатів під час вивчення іноземних мов і до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.